Після майже тритижневого відпочинку школярі повернулися до своїх класів. Зимові канікули видались напрочуд тривалими. Всьому винен небезпечний кір, хвороба, яка скосила сотні закарпатців та призвела навіть до загибелі малолітньої дитини. Проте вчасно запроваджений карантин запобіг найгіршому – епідемії. Карантин тривав 2,5 тижні. Фактично він був вимушений, тому що багато дітей хворіло у той період, і щоб не допустити епідемію в школі, доцільно було закрити школи на певний період. Були випадки і корі, і свинки у нас були випадки в школі, тому доцільно було припинити навчання і саме той інкубаційний період бути вдома. Із 775 учнів першої школи, каже пані Леся, не з'явилось десяток. Надолужувати програму не будуть, адже нічого не пропустили, поза як вчились дистанційно. Як зазначено на шкільному сайті, карантин не привід зупиняти вивчення необхідних предметів. Ми працювали дистанційно через інтернет, і на сайті нашої школи можна було побачити всі завдання з кожного предмету для кожного класу. Тому діти повернулися в понеділок в школу, практично готові до навчання. І практично 100% учнів є на даний момент у школі. Загалом на карантин закрили майже 130 освітніх закладів, школи, дитсадки, НВК. Таким чином вдалося уникнути поширення небезпечної хвороби. Із 25 січня по 11 лютого було призупинено навчально-виховний процес, так як були спалахи кіру, і щоб попередити цей спалах. Ці вже два дні у нас 98% у нас є у забезпечення учнів у школах. Іршавщина – один з перших районів, де поновили повноцінне функціонування закладів освіти після удару кору. Медики запевняють, вдалося вирахувати пік захворювання і не дати йому розповсюдитись. 22 чоловіка були госпіталізовані, вони були середньої важкості, із них 15 дітей, із них 4 дітини до року. Тяжких випадків кору у нас не було, в основному кіру, значить, хворіють це діти із Великого Раківця були, значить, випадки, і Собатино, Білки. Наразі ситуація під контролем. Хоч і не вистачає відповідних вакцин, проте медики дають раду із пацієнтами. Всього звернулось 40 хворих на кір. Тім, район визнають безпечним, на відміну від Мукачева, де карантин у дитсадках продовжили. А на Тячівщині школи відчинять лише наступного тижня.